Пасажирка Марія Буйбарова купила квиток до Миколаєва тиждень тому. Каже, про такі обмеження її не повідомили. В Україні, розповідає, вакцинуватися не хоче. Ні в одній країні такого ідіотизму немає, як в нашій Україні. Понімаєте? Ні в одній. У мене тут больна мама. Мені що, кожен раз давати якусь ту ерунду? Я вакцинуватись не буду. Чому? В будь-якому випадку. Бо в мене алергія на препарати. Я не можу. Звідки я знаю, що вони вакцинують? І вакцинуватися я буду там, де я взагалі як гражданка якої країни. Я гражданка Росії. На перон прибув потяг Харків-Трускавець. При посадці провідники перевіряють у пасажирів ковід-сертифікати. Документи, паспорта. Будь ласка. Також на пероні працюють поліцейські. Ми тут патрулюємо територію, на залізничному вокзалі є станція наша, ми виходимо до кожних поїздів, питаємо провідників, чи все добре, чи немає в них ніяких там правопорушень. В разі їх виявлення ми проводимо вже відповідно свою роботу. Цим потягом з Харкова приїхав Євген Батирєв. Каже, сідав у поїзд вчора, тож ковід-сертифікат чи тест при посадці не показував. Розповідає, хотів би, щоб на вокзалах організували лабораторії, де можна було б зробити експрес-тест на коронавірус. Людина їде, і щоб без проблем їй зробили тест, щоб перевірили, чи здорова. Якщо здорова, будь ласка, хай їде. А от паспорти вакцинації не обов'язково. На запитання, чи вакцинувався і чому, Євген Батирєв відповідає так. Ні, мені це не потрібно. Я подивлюсь 2-3 роки, що буде з тими людьми, які вакцинувалися, потім, може, і вакцинуюся. До Житомира планує їхати Мар'яна Бадло. Каже, нещодавно повернулася з Німеччини. Там і отримала вакцину. Я працювала на роботі і, скажімо так, для того, щоб не ходити в масці. Тільки із-за цього, дійсно, тому що вже за 2 тижні носіння масок, тут вже ранки появлялися. Загалом через станцію Тернопіль їздять 44 потяги між обласного та міжнародного сполучень, каже начальник вокзалу Ігор Петрик. Пасажир при посадці в поїзд може пред'явити підтвердження проходження вакцинації, це як на паперовому носії, також і в додатку діє. Ці правила тільки не стосуються поїздів приміського сполучення, які курсують в межах нашого регіону. За словами Ігоря Петрика, потягів, на які не діють обмеження, 14. Це поїзди міжміського сполучення. Адвокат Віталій Скиба каже, ці обмеження можуть суперечити Конституції України. В Україні діє Конституція України і закони України. І всі інші нормативні підзаконні акти повинні відповідати в першу чергу Конституції і законам України. В Конституції України чітко передбачено право громадян на вільне пересування. Доктор медичних наук Василь Копча розповів, чи можуть ці обмеження вплинути на епідемію коронавірусу. Навіть вакцинація від SARS-CoV-2, від збудника ковіду, не гарантує того, що людина не захворіє, і тим більше не гарантує того, що людина не може бути джерелом збудника. Тобто вона може переносити хворобу легко, навіть сама того не відчуваючи, але може розповсюджувати збудника, а отже бути джерелом збудника і інфікувати інших людей. Ясно, більшою мірою наражаються на небезпеку захворіти і наражаються на небезпеку бути джерелом збудника люди неімунні, неімунізовані. І через те імунізація здійснюється не стільки з протиепідемічною метою, щоб людина не захворіла і не розповсюджувала вірус, а здійснюється задля того, аби відсікти можливість тяжких форм хвороби і смертельних висвітів. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.